Вночі 20 серпня російські війська вкотре обстріляли сусідні з Одесою Миколаїв, а вранці було атаковано місто Вознесенськ. Ракети влучили у житлову п'ятиповерхівку та приватні будинки, повідомили у Миколаївській обладміністрації. Відомо про 9 постраждалих, з них 4 дитини, віком від 3 до 17 років. Усі четверо в тяжкому стані. Одна дівчинка втратила око, її транспортували до Миколаєва. В Одесі у суботу також кілька разів лунала сирена. Військові нагадують мешканцям регіону не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, оскільки загроза ракетних ударів, зокрема з моря, залишається високою. Корабельне угрупування ворожого флоту в Чорному морі продовжує маневрувати вздовж Кримського узбережжя. Два ракетоносії, споряджені 16 крилатими ракетами морського базування «Калібр», перебувають на поготові. Війна в Україні входить у свою вирішальну фазу, вважає ізраїльський військовий експерт Григорій Тамар. І якщо нашим військовим вдасться успішно завершити оточування російського угрупування під Херсоном, можна чекати на тектонічне політичне зрушення. Якщо южна групіровка Херсонської Російської Федерації капітулює, і якщо ви дуже вовремя і синхронізовано з цим нанесете огневе пораження тим чи іншим способом по Кримському мосту, то это может вызвать обвал всего Южного фронта российской армии. После чего уровень общественно-социального напряжения в Российской Федерации достигнет такой точки, когда это повлияет на политические реалии этого государства. За словами експерта, вибухи в Криму, які в останні тижні стали відбуватися все частіше, також є частиною військової стратегії та демонструють найвищу майстерність українських військових фахівців. Моє личне мнение, это была заложена взрывчатка в двух местах и приведена в действие за счет часового механизма. Почему я так смело берусь предположить то, что я говорю сейчас? Во-первых, потому что взрывы произошли в самых болезненных местах, там, где они могли нанести максимальный ущерб. По-моему, если не ошибаюсь, одно место это был аэродром, другое место был склад с боеприпасами. И то есть теоретически возможно, что это были ракетные удары, да? Но тем не менее точность настолько пугающая, что мне все-таки кажется, что речь идет о заложении взрывчатки. Второй момент, который более, так сказать, очевидно дает возможность сделать подобное предположение, это синхронность, с которой произошли эти взрывы. То есть при нанесении ракетного поражения маловероятно, чтобы была достигнута такая синхронность, а уж при использовании беспилотников это вообще на уровне фантастики. Рівень майстерності українського командування та армії загалом сьогодні відзначають усі світові фахівці, каже Григорій Тамар. Там річ йде о значительному кількості взрывчатки. Видимо, она, скорее всего, накапливалась в течение определенного времени. Специалисты вели подготовку к этой диверсионной акции, которая, мне кажется, войдет в учебники работы спецслужб со временем, когда все будет рассекречено. Так вот, в определенных направлениях ваша армия сегодня является одной из ведущих армий в мире. Це на сьогоднішній день любому спеціалісту очевидно. Щодо погроз та побоювань щодо можливості активізації військових дій противника напередодні Дня Незалежності, то, на думку експерта, українцям варто перехопити ініціативу. Коли Никита Сергеевич Хрущев в ООН закричав, що він покаже американцям Кузькину мать, то синхронний переводчик вынужден був как-то перевести це выражение. И он нашелся, он сказал, он вам покажет то, чего вы раньше никогда не видели. Так вот, покажите российской армии то, чего они раньше никогда не видели. Полгода войны и ваш национальный праздник – это хороший повод для того, чтобы показать то, чего они раньше никогда не видели. Повну версію розмови з військовим експертом про воєнні перспективи України дивіться в підсумковій програмі «Про головне у неділю» і на нашому YouTube-каналі.
Настали вихідні, час заслуженого відпочинку. Щоб він пройшов спокійно та безпечно, необхідно дотримуватись обмежень воєнного часу, нагадують у патрульній поліції. Зокрема, не порушувати комендантську годину та не відвідувати пляжі. Ми розуміємо, що літо добігає кінця і всі хочуть відвідати море. Але нагадуємо, що акваторія Чорного моря замінована, тож не нехтуйте правилами безпеки. Одеські патрульні і у вікенд продовжують оберігати спокій городян. Минулої доби правоохоронці відпрацювали понад 1000 викликів і двічі виїжджали на ДТП із постраждалими. Перше сталося у Маліновському районі. Вдень на вулиці Болгарській водій автомобіля «Джилі» під час маневру скоїв зіткнення з автомобілем «Мерседес». Після удару одну з автівок відкинула на припаркований «Нісан». В результаті ДТП до лікарні доставили водія та пасажиру автомобіля «Джилі». Причини події буде з'ясовувати слідчий. А в Суворовському районі в аварію потрапив двоколісний транспорт. Ввечері на вулиці Чорноморського козацтва водійка мопеду не впоралась з керуванням, внаслідок чого скоїла наїзд на металеву опору. Жінку доставили до лікарні. На місці події працював слідчий. Також патрульні нагадують одеситам зберігати обережність при виявленні підозрілих предметів. Їх у жодному разі не можна чіпати. Про знахідку слід одразу повідомляти за номером 102. Декілька таких предметів виявили мешканці Чоромушок. На вулиці Варненські громадяни повідомили про підозрілий предмет. Патрульні поліцейські негайно виїхали на місце та виявили предмети, схожі на газові балони. До приїзду вибухотехніків та слідчих патрульні охороняли місце події. За добу одеські патрульні затримали 11 порушників комендантської години та 14 водіїв, які сіли за кермо у стані алкогольного сп'яніння, а також розкрили два факти обігу наркотичних речовин. В Одесі та області поліцейські затримали 8 наркозлочинців. 21-річний одесит утримував інтернет-магазин, через який продавав наркотики. Правоохоронці встановили, що чоловік купував великі партії наркотичних засобів, фасував їх та відправляв поштою клієнтам із різних регіонів України, а оплату отримував криптовалютою. Порушнику загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. У роздільні двох чоловіків затримали за незаконне зберігання канабісу. Ще 5 фігурантів – мешканці Роздільнянської, Вілківської, Васильівської та Слобідської громад. 3 чоловіків та 2 жінки незаконно вирощували коноплю. Правоохоронці вилучили рослини. Усі заборонені речовини направили на експертизу, повідомили у прес-службі облполіції. З розвитком технологій проблеми з зором стають все більш поширеними. Проте виправити короткозорість чи далекозорість – не єдине завдання офтальмологів. До лікарів звертаються й люди з механічними ушкодженнями очей. Постраждалі на виробництві, у тренажерному залі, на прогулянці чи вдома. Потрапляння сторонніх предметів, поранення, опіки. Лікуванням цих та інших травм займаються фахівці Одеського інституту очних хвороб імені Філатова. Лікарі відділення посттравматичної патології ока розповідають, травми бувають різні. Коли до локдауну дуже активно працювала промисловість, то переважно були травми, які були пов'язані з виробництвом. Або побутові травми, але все ж таки, які були пов'язані з виконанням якихось таких маніпуляцій. Коли настав локдаун і деякі виробництва зупинились, люди більше часу стали проводити вдома, щось там ремонтувати, ми почали стикатись з травмами, які були отримані саме в побуті при виконанні і недотриманні правил безпеки. У війну картина знову змінилася. Сьогодні причиною травм ока часто стають обстріли та ракетні удари. Фахівці Інституту Філатова не раз надавали медичну допомогу цивільним, які постраждали внаслідок бойових дій. Структура таких травм відрізняється від побутових, зазначає лікар. Вона має певні відмінності, вона зазвичай важкого ступеня. Зазвичай це ураження двох очей та ураження, які мають коморбідний так званий стан. Тобто ми бачимо ураження не тільки ока, ми бачимо ураження придаткового апарату ока, суміжних зон голови, обличчя, грудної порожнини, брюшної порожнини. Тобто це досить складний такий контингент. Лікування таких травм потребує комбінованих хірургічних підходів. І фахівці клініки Філатова, лікарі з багаторічним досвідом, надають таку допомогу своїм пацієнтам. Ми, в принципі, можемо надавати виконувати комбіновану хірургію одномоментно, що дуже важливо для пацієнтів, що дуже важливо для
дотримання термінів проведення хірургічного лікування, яке так важливо при посттравматичній патології. Аби отримати допомогу медиків, каже Надія Ульянова, чекати у чергах не доведеться. І електронне направлення також не буде потрібне. Наш офтальмо-травматологічний центр цілодобово, без вихідних, надає ургентну допомогу всім, звернувшимся з травмами ока та придатку апарату. Стаціонарне відділення працює відповідно до графіку, де виконуються планові оперативні втручання. Але якщо людина звертається в вихідний або в нічний час, то також йому проводяться ургентні втручання високоспеціалізованими фахівцями. У відділенні посттравматичної патології ока працюють чергові бригади лікарів. Склад такої бригади включає офтальмотравматолога, анестезіолога і операційну сестру. У кожної бригади є відповідальна особа, керівник цієї бригади. Зараз налагоджено графік чергувань цих бригад. Вони долучаються в випадку, коли, наприклад, є така необхідність і поступає достатня кількість постраждалих, і один черговий лікар, це буде для нього надвелике навантаження, тому долучаються бригади, вони визначені всі по пріоритетам. У разі потреби чергові бригади залучають телемедицину, дають дистанційні консультації та допомагають спеціалістам інших регіонів. З 1 вересня деякі чоловіки призовного віку зможуть ненадовго виїжджати за кордон. Позбавлення торкнеться підприємців та представників бізнесу. Відповідну постанову Кабінет міністрів України ухвалив 19 серпня. Воно дозволить забезпечити мобільність бізнесу за умов воєнного часу, зазначили у Мінцифрі. Програми «Є-відрядження» запустять в експериментальному форматі. Дозвіл на робочу поїздку на срок до 7 днів можна буде оформити через портал «Дія». Але є низка обмежень. Зокрема, виїхати зможуть лише ті підприємці, які вчасно подали податкову звітність та сплатили єдиний внесок на державне соціальне страхування. А середня заробітна плата в компанії має бути не менш ніж 20 тисяч гривень. Уряд розширив список осіб, які можуть отримати відстрочку від призиву на військову службу. 19 серпня Кабінет міністрів України підтримав законопроект, який вносить зміни до механізму бронювання, повідомили у прес-службі Мінекономіки. Документ передбачає можливість бронювання для працівників органів державної влади та місцевого самоврядування, а також організацій, які виконують мобілізаційні завдання. Крім того, відстрочку від призову можуть отримати співробітники установ критичної інфраструктури та підприємств, які виробляють продукцію, необхідну для Збройних сил України. Також законопроект передбачає можливість добровольно піти на службу для осіб, які не підлягають призову. З початку російської агресії в Україні вже понад 35 тисяч вимушених переселенців знайшли притулок в Одесі. Після активізації військових дій на Миколаївському та Херсонському напрямку кількість їх почала швидко зростати, розповідає директор місцевого департаменту праці та соцполітики Олена Китайська. Якщо десь до середини липня було 900 осіб в тиждень, 800, то зараз вже 1500-1600 звертаються за тиждень тих, хто приїхав, в основному це Миколаїв, це Херсон. В умовах великого напливу людей знайти житло в Одесі переселенцям складно. І ще складніше його утримувати. Напередодні опалювального сезону у багатьох переселенців та самих одеситів виникає питання, чи вистачить коштів оплатити комунальні послуги. У департаменті соцполітики пропонують скористатися державними субсидіями. Той, хто не в змозі покрити витрати на житлово-комунальні послуги, тобто не вистачає коштів, може звернутися за субсидіями, в тому числі і той, хто надав цю житло переселенцям. Але нагадаю, що субсидія зараз виплачується готівкою, і повинні люди пам'ятати, що вони повинні сплачувати всі свої житлово-комунальні послуги, бо при наявності заборгованості субсидія може бути припинена, і люди повинні це пам'ятати. В Одесі також діє муніципальна програма, яка допомагає окремим незаможним громадянам покрити комунальні борги, каже Олена Китайська.
Та родина, та людина, яка не може об'єктивно сплатити за житлово-комунальні послуги, враховуючи звільнення з роботи, враховуючи те, що є до складу входять пенсіонери з маленькими пенсіями, особи з інвалідністю, діти. Бо ми знаємо, що багатодітна родина, якщо там троє дітей, то вона вже майже завжди знаходиться за чертою бідності. То можна звернутися до департаменту праці та соціальної політики із заявою, і розглядає комісія питання можливості погашення заборгованості у розмірі 14 тисяч гривень на будь-які житлово-комунальні послуги. Утримати допомогу може не лише у вигляді оплати комунальних послуг. В Одесі з початку війни діють і волонтерські центри, де переселенці і незаможні одесити можуть три рази на тиждень отримати продукти харчування, одяг, предмети гігієни та іншу допомогу. На даний час таку допомогу можуть отримати як внутрішні переміщені особи, так і ті, хто відноситься до категорії вразливих верств населення. Тобто це одесити наші, які або є особами з інвалідністю, багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї, навіть той, хто втратив роботу, вони можуть звертатися. І в місті існує міських 4 центри в кожному районі. Люди можуть звертатися. У нас є порядок видачі цих наборів. Це може бути продукти харчування, це може бути засоби гігієни, одяг. В Одесі СБУ нейтралізувало організоване злочинне угрупування. Фігуранти в умовах воєнного стану тероризували мешканців регіону та вимагали гроші. Ватажком банди, за даним слідства, був колишній чиновник правоохоронних органів. Банду затримали під час підготовки розбійного нападу на місцеву мешканку. До рук оперативників потрапили голова та активний учасник угрупування. Їм загрожує кримінальна відповідальність та позбавлення волі на срок до 15 років. Співробітники поліції вилучили з місця події речові докази розбійного нападу і помістили правопорушників до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі дії продовжуються, повідомили у регіональному управлінні СБУ. Уродженець Одеси незаконно виловив понад 100 кілограмів риби. Живих коропів правоохоронці виявили в автомобілі порушника під час перевірки на блокпості. 42-річний водій не зміг надати документи на вилов. За словами чоловіка, рибу він планував роздати родичам та знайомим. Співробітники водної поліції задокументували порушення та вилучили незаконний улов. Щодо громадянина склали адміністративні матеріали. Йому загрожує великий штраф. 20 серпня досягла піку найдовша тижнева магнітна буря серпня. Зумовлена вона активністю, яку сонце виявляло практично безперервно протягом усього тижня, розповідає одеський астроном Михайло Рябов. 14, 15, 16, 17 і 18 числа вже пройшло більше 20 вспышок. Вони супроводжувалися вибросами огромних облаков плазми, причому це таке зрелище дуже було феєрическе і красиве, чуть на фонтани якесь похоже. І от ці облака плазми в тому числі направлялись в сторону Землі. З невеликою затримкою наслідки цих подій досягли Землі. Це события почалися 17 числа, 17 числа пройшла магнітна буря, але 18-го потім ще пройшла ще одна вспышка на Сонце, вона ще визвала радіаційну бурю. І потоки частиц один за другим йдуть в сторону Землі, починає от 17, приближається до Землі, починає 17 числа. Штормова космічна погода, за прогнозами фахівців, вируватиме ще кілька днів. Цього року магнітні бурі почастішили, зазначає астроном. З самого початку 2022 року Сонце все сильніше проявляє свою активність. Вчені очікують, що її пік настане у 2025 році. Це буде екватор поточного циклу сонячної активності. Встановлено, що ці цикли, відбиваючись на космічній погоді, також впливають і на погоду земну. Повышенный солнечный цикл – это всегда где-то более жаркий климат провоцируется обычно повышенной солнечной активностью. Когда солнечная активность понижается, обычно провоцируются уже периоды более холодной погоды. Зв'язок між магнітними бурями та конкретними погодними катаклізмами поки не вивчений. Але наш співрозмовник не виключає, що нещодавні події на Сонці та зливи, якими накрило Одесу, можуть бути пов'язані. Магнитные бури приводят к разогреву верхних слоев атмосферы Земли. Есть такой слой ионосфера,
которые формируются мощные токи, там они однородности, а они инициируют появление неоднородности на поверхности Земли. Вот Земля у нас под ногами очень чутко, поверхность Земли очень чутко реагирует на магнитные бури. Поэтому здесь явление это имеет очень такое ощутимое воздействие и на поверхность Земли, и на атмосферу, и, возможно, на формирование различных таких, называемых, атмосферных фронтов, которые тоже в значительной степени могут оказываться под воздействием солнечной активности. Питання урахування космічної погоди дуже важливе. На жаль, у нас йому не приділяють належної уваги, вважає астроном. Адже наслідки магнітних бурь можуть бути дуже серйозними. Це можуть і виходити з строю спутники, це можуть виходити з строю енергосистеми, це може нарушатися мобільна зв'язь. І багато інших технологічних наслідків. Не варто забувати і про вплив магнітних бурь на здоров'я людини. Существують такі служби на Западі, які і в крупних медицинських центрах, які учитують события космічної погоди. В этом это влияет на соответствующие планы проведения операции и так далее, поскольку это влияет на кровеносную систему, на весь организм человека. Зараз сонячна активність інтенсивно зростає, і таких подій з кожним місяцем стає дедалі більше. Поки що вони не виходять за межі норми, але незабаром ситуація може змінитись. Єдиних прогнозів щодо цього фахівці поки не дають. Але навіть у порівнянні з минулим роком цей рік б'є всі рекорди. Наприклад, можна сказати, що за весь этот год тільки один день на сонце не було п'ятен. Всі остальні дні так или иначе, на Солнце были пятна, а пятна – это потенциальные центры активизации космической погоды и воздействия их на Землю. Окремий інтерес вчених спричиняє вплив сонячної активності саме на Одеський регіон, адже тут є магнітна аномалія. Вивченням цього питання займаються, зокрема, співробітники Одеської обсерваторії.